Відзначення Дня міста не завершилося 14 вересня. Наступного дня дніпряни продовжили насолоджуватися святковою атмосферою. Ділилися враженням від першого дня святкування та очікували на продовження концертів. Я очень-очень довольна, що так проходить активно праздник День міста. Я своє личне мнение скажу. Я люблю очень наш город. И вся наша семья любит очень наш город. Мы очень преданы нашему городу. Никогда его ни на что, ни на какой другой город не променяем. Мне очень сильно понравилось. Вчера гулял. Были очень много популярных людей. Больше всего понравилось встретиться с одной девочкой со сериала «Школа» Лиза. На святі гуляли не тільки місцеві мешканці, а й гості міста. Людмила приїхала до Дніпра з Києва. Розповідає, перший раз завітала до Дніпра і одразу потрапила на святкування Дня міста. Я вітаю Дніпро з таким чудовим святом і дуже рада, що всі люди такі веселі, радісні, що видно, що вони дуже люблять своє, полюбляють своє місто. І особливо мені сподобалася хода, карнавал чи як інше. Я маю надію, що Дніпро започаткує цю традицію і всі інші міста підхватять її. Святковий концерт розпочав гурт «Скрябін». Впродовж майже двох годин зі сцени лунали знайомі всім пісні, а публіка активно підспівувала та пританцьовувала. А після концерту свої привітання місту виказали і учасники гурту. Від них пролунало багато побажань та кажуть, головне, аби дніпряни залишалися щасливими. Стабільність і щастя, чесно говоря, щоб газ був мінімально, щоб хватало так, щоб мінімальна зарплата хватило оплатити газ. Ні, я вру, на самом деле. Щоб ви не думали о том, що ви платите за газ. Щоб ви ні о чем не думали, щоб ви були щасливі. Очень хочу пожелати дніпрянам, щоб ви максимально кайфували від вашого міста, щоб ваш мер і всі жителі создавали ту атмосферу, благодаря которой вы не только гордились бы своим городом, а и максимально кайфовали от жизни здесь и сделали ее лучше. З ним міста дніпрян привітав і очільник обласної ради Гліб Пригунов. Від усієї області подякував за мирне небо над Дніпром та побажав місту завжди залишатися таким славетним, як зараз. Шановні дніпряні, дорогі земляки, вітаю нас, тому що я також з народження мешкаю в Дніпрі. З нашим днем народження, з днем народження найкращого міста на землі. Після Скрябіна на сцену вийшла Ірина Білик, а закривав концерт гурт «Мозги». Загалом відомі виконавці зібрали понад 1000 дніпрян, які продовжували радіти свято. Катерина Нічик, Дар'я Леневич, Open News, телеканал «Відкритий».